виходить так мені на простець до елеватора. Кілометрів 10-11, а вокруг більше 12. Ще десь пару кілометрів по-любому треба накинути. А може навіть 4 кілометри. Так, коротше. Слов немає. Сонечко вже ріля трошки аж підтає. Вітерець такий невеличкий. Тут я й казав, бачите, ставочок. І коти по одну сторону, і по другу. Городи, так сказати, до ставка виходять. Виходить, це прицеп, попереді я там вивозив сімку, то саме менше влазило 4800. Ну це я так сильно не трамбував, кабанчик не брав, бо брезента нема, не знав як воно буде, буде його здувати, не буде. А саме більше брав 5200. Оце таке. Це виходить 16 ковшів, треба буде посчитати скільки це примерно в ковші клади. Ну, по-любому десь якийсь більше набралося, якийсь менше. Здаю сімку, бо треба ще трохи людям, кому там напої додати. А некоторим треба ще доплатити. Бо у нас цей год щось трохи. Люди розбагатіли і вирішили напої додати. Я то якби не проти, якби додавлять. Ну просто не по цьому году. Бо і так в нулі сработали, ще плюс МПЗ. І ще плюс на кожній пащі по 3000 треба доплатити. Дніпропетровська область. Значить і нам треба платити, бо конкуренція, як кажуть, робить свої діла. Артем вже вдома. Опин. Подивився, треба газувати було, блін. Виїхав на трасу. Я буду 9-ту включати. Восьмою так медленно. Так, понижена дев'ята і погнала. Дорога така, звісно, називається дорога з препятствиями. Та це тут ще півбіди. Це тут ми латали. Складалися трохи. Воно вже все одно вибивається. Дивлюсь. На село фури поїхали грузитися, теж хтось щось буде здавати. А там у нас між мостами є така дорога, ще тим більше вода позаливала, ті калюжі. Взагалі хрен поймеш, де там ті ями. Тракторець пахає. На колеса поналипало. Хто йде. Воно зараз швидко проти сонечка підтане. Ще й мусора їдуть. Ще б неї тормознуть. Ні, пролетіли. Оці не тронули. У вас такого ніколи не буває. Оце доїжджаєш до такого і тут якраз розігнався вже, типа, ілі хоча б не таке, а якась одна ямка. Розминатися треба, блін. І встрічка їде.
мене щось таке частенько буває. Доїхали ми до мостика залізнодорожного. Це ще при Янику построїлось. А раніше, чи раніше туди переїзд був шлагбауму. Виїхали на автобан, по найповищену 9-ту включить. Була б така вся дорога. О, ще класно. До паровоза не бачив. Скоро будемо восстанавливати його, опекти на ньому. Закінчився. Ось уже елівата. Небагато осталось тут. Нас женщина жде. А тут аж отак не случилося. Ось а дорога, капець. Бомбили фурами, капець. Фури стоять на погрузки. Вони приїхали, будуть грузитися. Так, ми вже на території. Голуби воно сидять, щось вони якісь не голодні. То обично на прицеп нападають. Це щось нема нікого. Виходить, тим пилісосом більше 20 раз в прицеп встромляло. Блін, два мішка сімочки висосало. Так, що, будемо ждати, поки зроблять аналізи. О, це голодні, блін. Зараз кілограм 200 сімки з'їдять. Це м'ясо. Вон скільки поскидали. Блін, їх тут тисячі. І жруть, блін, у два горла. Таке чувство, як будто їх тут не кормлять. Ну, красиві такі. Гарненькі. Йо, цю мадись, які сімочки розкидали. Ну, мені то все равно, вже прицепчик зважився. Хай йдуть самі ганяють своїх голубів. А ось іще охотник прийшов. Тоже такий жирнесенький, як от з мультфільма про попугая. Скільки м'яса, да? А ти голодний. Капець, їх тут, блін, тисячі цих голубів. О, що твориться? Це капець. Сімочки, що їх вже, блін, розкидали. Жалко. Та. Хай вони хоч поїдять. Блін, шарашкіна контора, блін. Нема ніде нікого. На елеваторі, блін, цілий час, блін, аналізи робили. Блін, ще такого наробили. 5,6 сор. Та сорту ще таке півбіди. Кажуть, влажність 9,8. Де воно там взялося, блін? Там максимум, якщо й було, то може 8,5, якщо й було. Щось слабенько Артем натоптав. 5,100 всього-навсього. Нічого. Так, все, дергаємо додому. Може щас ще ходочку зробимо. Все равно воно щас грязюка. Робить нічого. Будемо везти сюди. Воно полеже, поки ціна з'явиться, а тоді будемо здавати. Так, прискакав я додому. Артем зараз
несколько штук высыпать, потом хай Лиза трамбує, потом я буду грузить. Хай и Артем трохи пограється. Це ж вообще-то він куна купив. Старенький, варений. Ну, на новий, поки не насобирали. Ось, як кажуть, собі хоч погрузить і то таке. Понятно, що новеньким би було б краще. І більше б набирав би, і вище б. Ну, поки цей попрацює, а там як розбагатіє, якщо дадуть, звісно, розбагатіє. Котик прийшов мишку ловить. Лук не чіпляли, вроді б то там на 5 годин можна опять підмерзнуть, то поїдемо попахаємо. Починається хороша дорога. Куди краще їхати, туди чи сюди. Карасів можна розводити. Ось така штука, хто не бачив. Пилісос. Сімочку толком не бере, один тільки мусор бере. Тридцять раз буде тикати, блін. Ого, так як придаваєш, прицеп присідає. Дергає, блін. Що, трошки стали. І хватить. І того, що може ще буде ціна. На паї, там, коври. Що треба на машині ТО зробити. Після 5 заморозок передають. І може поїдемо ще ночі, трохи може попахаємо. Це таке, я вам кажу, що на МТЗ м'якше по трасі їздить, ніж на Юнці. І трошки веселіше біжить. Хорошо, що свій прицепчик. Так кажуть, поганенький, ну все одно все вже стільки вивіз. Нікого, як кажуть, не просив, не нанімав. Трохи зекономив. Так, ну все. До наступних відео. Коротше, їхав. Думаю, на простець поїду. А тут мій бивший тестер їде. Вихлопну задерли. Я наоборот її обрізав, а вони її задерли. Їздив пробувати пахати, а воно мені не дається. Розстало.